І 25 років тому у серпні був запущений у роботи перший веб-сайт. Його автором був Тім Бернес-Лі. Публічний запуск відбувся 23 серпня. Сьогодні ж інтернетом користуються майже усі. Якщо ви багато часу проводите в мережі, то повноцінний захист вам просто необхідний. В інтернеті присутні багато різних видів шахрайства, вірусів та інших небезпек. Як мінімально захистити свій комп'ютер від вірусів та небажаних сайтів – дивіться у наступному матеріалі. Існує багато видів кіберзлочинців, які можуть намагатися отримати доступ до вашої інформації. Пароль електронної пошти, банківські реквізити чи номер соціального страхування. Для цього на комп'ютер встановлюють зловмисне програмне забезпечення. Інколи шахраї намагаються зламати ваш облюковий запис або оманливим шляхом змушують надати секретну інформацію. Після цього злочинці можуть обкрадати жертву, видавати себе за неї або навіть продавати чужі дані на торгах. Як убезпечити себе від подібних випадків, за цим питанням ми звернулись до фахівців. Пароль в любом случае нужно себя приучать не использовать какие-то стандартные слова из словаря и ни в коем случае не дату своего рождения там или еще какие-то цифры, которые будут очевидными тем людям, которые вас хоть чуть-чуть знают. И самый на данный момент надежный способ – это двойная аутентификация. То есть вы вводите логин и пароль, вас никуда еще сервер не пускает, он вам просто на зарегістрований вами же номер телефона присилаєте смс-ку. Паролі – це перша лінія захисту від кіберзлочинців. Тому потрібно створювати надійні паролі. Часто їх зміна на персональних комп'ютерах не гарантує захист від хакерів, а навпаки робить їх більш уразливими. На думку експертів, чим частіше користувач змінює паролі, тим більше наражає на небезпеку свій профіль або пошту. Фахівці рекомендують робити пароль довгим, використовувати щонайменше 8 символів з використанням великих і маленьких літер, а також додаткових знаків пунктуації і цифр. Ідеальний пароль повинен містити усі типи символів. З кожним роком всесвітня павутина поповнюється користувачами, серед яких діти та підлітки становлять абсолютну більшість. В інтерактивному світі діти можуть бути такі самі беззахисні, як і в реальному. Тому потрібно забезпечувати їх захист у мережі інтернет. Частично нам допомагають в цьому соцсети, вони запрещають реєструвати пользователя з датою народження там менше, ніж, скажімо, на даний момент чоловіку повних 16 років. Но якщо діти там входять, а діти, так як правило, входять, реєструючись як там, ну, з якоюсь датою народження 1905 рік, і в этом случае уже помогает установка на компьютер, с которого этот ребенок пользуется, какой-то программы, которая фильтрует интернет-содержимое и позволяет или не позволяет там, на определенные адреса заходить. Бережіть себе та своїх дітей від небезпеки у віртуальному просторі. Віолетта Рутюнян, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.